Людмила Волик 3 роки працює старостою у Малокатеринівському старостинському окрузі. Жінка каже, починала свою кар'єру як педагог і завжди хотіла допомагати людям. Але не могла й уявити, що під час Великої війни їй доведеться допомагати гасити пожежі, організовувати відновлення пошкоджених ворожими снарядами будинків та під своїм дахом давати прихисток людям. Коли почалася війна, то це був просто перші дні, це жах. І ти, жінка, тобі треба тут було самій справлятися з цими питаннями. І ви знаєте, мене вражали мої люди, які йшли до селищної ради, вони ділилися всім. Вони скільки знесли продуктів, скільки знесли всього. Вони, навіть одна говорила, оце я вже несу своє останнє покривало, але я після перемоги обов'язково куплю багато нових. У мене ніколи не було в думках залишити село і виїхати. І коли 24 лютого це трапилося, ми перші почули оці обстріли поряд на Близнюках. І що, зібралися всі. Ми зуміли за 2 дні на трасі Москва-Сімферополь, це в'їзд в наше селище, заблокувати так проїзд власними силами. Це люди, чоловіки, жінки, які звозили все, що можна було вдома. Скати великі, з-під тракторів, з-під машин. Звезли блоки, перекрили все блоками, що, мабуть, би вони до нас і не попали б так просто в наше селище. Говорю чесно, що в мене ніколи не було думки бросити людей. Як можна бросити, зрадити і уїхати? Нині в Малокатеринівці 4 житлові будинки не підлягають відновленню після травневого обстрілу окупантами. Ще 5 домогосподарств мають значні пошкодження і близько 100 будівель можна відновити, говорить староста селища Людмила Волик. Були обстріли, у нас уже до цього 2, де вночі в людей вікна повилітали, навіть повстрявали в дитячій кімнаті от, в сім'ї Зеленюк. Потім був обстріл нашої конноспортивної школи, де на Дарії згоріло повністю весь ангар з технікою. І оцей був саме страшний, це 10 травня. Ось один із постраждалих будинків. Це у нас працює Добробат, який теж допомагає у встановленні будинків. Тут повністю кришу знімали. Ну, нам буде ще треба один об'єкт з вами подивитися, зробити. Нічого, не поспішайте. Вистачає матеріалу чи ні? Хорошо. Оцей будинок, він був повністю згорілий. Це тут проживає сім'я Швець Наталі. Він повністю, криші зовсім, її просто не було. Не віриться, що коли під'їхали, тут все просто полихає. І ми цей будиночок зробили. Самий найперший. Добробат, наші хлопці. Ми вже вікна допомогли вставити із зібраних коштів. Уявіть собі, скільки ми вивозили звідси зруйнованого. Тут прицепів, я не знаю, було, наверное, прицепів 6 трактора. І оце все люди своїми силами грузили, оце сходилися. Да. Здрастя. Ідіть сюди до нас, ви ж герої тут були в мене теж. Нічого, Віталіна, оце їх вночі привезли, вона навіть і не пам'ятає того, що з нею було тоді в ту ніч. І каже, не пам'ятаю, просто не пам'ятаю. Наташ, віриться, що все позаду, чи ще не віриться? Не віриться. Ось тільки що грохнуло, а ця падає, а я окам'яніла. Все одно страшно дуже, так? Виходить це все. Коли був цей прильот, сказати, що в мене паніка була, ні, паніки не було. Хлопці, поліцейські, 3, я, голова приїхав громади, але ми з хлопцями почали робити ці об'їзди, до мене почали звозити постраждалих людей, потім ми їх перевозили далі в укриття, а вже з укриття ми перевозили далі аж на Осетрівку, тому що скорі допомоги сюди не надходили.
так як були обстріли, пожежні машини. І тому прийшлося людей вивозити далі. Це одна із постраждалих, красноносинко Інна, яка була дуже сильно травмована, в реанімації була. Ну, живі, і це саме головне. Да. Буде працювати все, Інна, все буде працювати. Все буде працювати. Аптечку дали вам, Інна? Все, держимося. Все. Ідемте зараз. Війна війною, але життя продовжується у нас. Це в нас спортивна зала, яка потерпіла дуже. Вікна тут великі. Ви бачите, вже все прийшло в непригодність. Але я впевнена, що ми відновимо. І буде в нас теж гарний спортивний майданчик для нашої спортивної дітвори. А ось у нас було таке затишне місце – кафе «Лаванда». І ви знаєте, прилетіло прямо туди, всередину. Всередині вікна побиті. Я казала, як тільки прийде перемога, то ми на цьому стадіоні накриємо столи і будемо святкувати перемогу нашу. Вона, да, вона обов'язково буде. Зараз у селищі Малокатеринівка, окрім відновлення будинків після обстрілу, готують місця для розміщення переселенців. Кухня працює, кухня готова зразу. Ми розвозимо навіть і обіди людям, яким важко приготувати. І ми розвозимо їм обіди теж по території. Хто такі старенькі, які одинокі. Так, ось тут ми зможемо розмістити, да? Тут ми, якщо що, діточок будемо розміщувати, да, а у тому дорослих будемо. Так, туалети працюючі, все нормально, світло є поки що, генератори є, наготовлені. Це якщо ще враховуючи сьогодні евакуаційних людей, які будуть з дітьми, то я скажу так, для діток у нас, будь ласка, для мам з дітками є дуже багато предметів гігієни. Ми в селищній раді теж тримаємо памперси на поготові. У нас є технічна вода, ось технічна вода і ось технічна вода. Це теж для того, щоб помити там, обкупати. Далі аптечка першої допомоги. Аптечка трішки була зменшилась, тому що коли був обстріл, то тут використовувалось дуже багато ліків, від температури брали, тиск піднімався в людей, заспокійливе. Це все у нас є. Це у нас продуктові сухі пайки, будь ласка, вода, теж запаси були, води ще ми не поповнили. Після підриву Каховської ГЕС у Малокотеринівці з'явилася проблема із забезпеченням населення технічною водою, оскільки Каховське водосховище висохло, а річка Конка обміліла. У зв'язку з тим, що трапилося у Херсоні на Каховській ГЕС, рівень води пішов спадати. Люди занепокоєні зараз. Ну, по-перше, поли вийшли за рахунок річки, річкової води. Поливалися всі ділянки. Все-таки жителі садових товариств на літо в основному приїжджають сюди. Завжди тут випас худоби проходять, люди виводять. Її зараз мало залишилося, худоби корів, але все рівно є. Можна і молочко купити, і сметанку, і той самий сирочок. Привіт! Що вже, подоїли чи ще ні? Добрий день! Це в нас чобіток з Конки. Зараз ми дивимося і страшно стає теж катастрофа. Водички полива не буде, теж риби багато пропаде. Не віриться зовсім. Але хочеться, щоб настала та хвилина, щоб знову українці всі були разом, всі в своїй країні, і щоб ми більше нікуди не виїздили з неї. А Росія, чесно, Господи, пробач, говорять, що не можна бажати нічого. Треба виконувати ті правила біблійські, але на сьогодні я не зможу, особисто я не зможу пробачити. Мабуть, ще довго-довго.